Кандидат від Росії програв вибори президента Інтерполу. Новим керівником організації став представник Південної Кореї Кім Чон Ян. Його конкурент, ветеран російської МВС і зовнішньої розвідки країни Олександр Прокопчук поступився у усіх трьох турах голосування. Інтерпол у корейських руках. Так прокоментував цю новину глава українського МЗС Павло Клімкін і подякував колегам, які працювали на сесії в Дубаї. Новообраного голову вже привітав і очільник вітчизняного МВС Арсен Аваков. За даними правоохоронців, Прокопчук – кадровий співробітник російських спецслужб, якого намагалися просунути у президент Інтерполу. Тож, у разі його обрання, Україна могла б навіть призупинити членство організації. Як зазначили у Сенаті США, Москва раз у раз зловживає Інтерполом для зведення рахунків і переслідування політичних опонентів, що призводить, цитую, до підриву демократії та зміцнення авторитарного режиму Путіна.